8300 гривень за 1000 кубічних метрів газу. Таку ціну може встановити для теплопостачальних підприємств у новому опалювальному сезоні НАК «Нафтогаз України». Це за словами першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства Олексія Кучеренко, може призвести до зростання неплатежів. Вже рахують за новою ціною на газ, яку диктує зараз НАК «Нафтогаз», його дочірня компанія «Нафтогаз Трейдинг», порахували певні міста і Київ в тому числі, отримали ціну на газ 8300 за 1000 кубів, інші міста, Черкаси, порахували тариф плюс 57, плюс 60%, в 1,6 разі. Самі порахуйте, що це буде. І як зростуть не платежі, не проплати зростуть, а борги зростуть. Керівник «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин каже, що підприємство отримало в минулому опалювальному сезоні збитки у сумі 48 мільйонів гривень. В зв'язку з тим, що з одного сторони була виставлена ринкова вартість газу, з другої сторони ми виставляли регульовану, підписану з цим меморандуму вартість, ми отримали збитки тільки по газу 48 мільйонів. Із-за того, що не прийняті перехідні положення по порядку тарифоутворення, тільки за перший квартал цього року підприємства понесли збитки 23 мільйони. Вони не перекладені на плечі наших користувачів, але вони вже нанесені чи нашому підприємству, чи нашій місцевій громаді. Як розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин, запобігти цьому може, зокрема, встановлення «Нафтогазом» річної ціни на газ. За рахунок того, що складова газу в тарифі 70-78%, от як на 60-70% тарифи можуть зрости, якщо держава зараз не прийме ті рішення, які потрібно прийняти. Встановити ціну на газ для підприємств теплової енергетики, річну ціну на газ, такою, щоб вона була прогнозована. Там 6 тисяч гривень, значить 6 тисяч гривень. Но ми розуміємо, що все, що буде більше там 6900, як от в цьому році, все це буде призводити до зростання тарифів. По моїм даним, сьогодні ціна по постачальникам газу газової компанії «Нафтогаз Трейдинг» це 8325 гривень ПДВ за 1000 кубічних метрів. І менше ціни на сьогоднішній день я не бачив. Ринок буде показувати, яка буде ціна, яка буде позиція НАК «Нафтогазу». Тому разом з урядом, разом з офісом президента, я думаю, що відпрацюємо питання і ціни на газу, і для того, щоб підприємство теплоенергетики ми могли впевнено вийти в опалювальний сезон. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.